Четвертий всеукраїнський фестиваль «Музей і діти. Дитячі програми. Центри музеї» припав на святкування 160-річчя із дня народження Дмитра Яворницького. Відкривали захід, який уже вкотре проводить Дніпропетровський історичний музей, урочисто із живим оркестром та українськими народними піснями. Нехай мене да поцілує, нехай мене да поцілує, нехай мене поцілує запорозький козак. Після концертної програми очільники міста та області поклали квіти до пам'ятника відомого історика та звернулися до тих, для кого, власне, і проводиться фестиваль – до дітей. Спасибо сьогодні ребятам, самим маленьким, які стоять здесь і слухають взрослих дядь і теть. Ребята, этот на самом деле фестиваль у вас и для вас. И взрослые, которые сегодня говорят о том, что без детства, без заботы от детства нет будущего у страны, они это делают для вас. У самому музеї відвідувачі мали змогу побачити близько 1000 експонатів, які утворили 32 міні-виставки за темою «Свій дитинства мовою музейних предметів». До колекції потрапили натільні хрестики, одяг, шкільне приладдя і малюнки малечі з різних епох. Особливу увагу привернули дві протилежні один до одної експозиції – Львівського музею із виставкою дитячої зброї та Волинського знавчого музею, який представив обереги. Співробітниця останнього наголошує, майстер-класи, які вони будуть проводити, навчать дітей обрядам та традиціям Західної України. Робимо свічки з медової вощини от власними руками. Також ми проводимо майстер-клас по приготуванню куті на різдвяні зустрічі в музеї. От, і все це вчимо діток. Мабуть, мами зараз мають дуже мало можливостей, щоб діток все це навчити. Можливо, і самі не знають тих обрядів. А от в музеї саме ми показуємо ці різні звичаї, обряди і традиції нашого Волинського, Поліського краю. Діти кажуть, слухати про щось наживо набагато цікавіше, аніж читати в інтернеті чи книжках. Хоча з літератури обмеженого випуску вже вподобало собі декілька друкованих видань. До того ж, додають, завдяки майстер-класам можна навчитися плести віночки, робити свічки, ляльки, мотанки та багато чого іншого, що можна буде подарувати батькам. Мені більше цікаво, коли розказують вживую. Например, там вот рассказывают про историю венков. Я могу узнать что-то новое для себя или же сплести венок для своей мамы, бабушки и тому подобное. И я открываю все более новое, новое, новое для себя. Радіють заходу співробітники 83 музеїв. Саме стільки закладів зі всієї України матимуть змогу обмінятися досвідом та покращити свою роботу. Дистанційно, проте все ж приєднався до них із Польщі Вроцлавський національний музей. Триватиме фестиваль лише 4 дні – з 17 по 20 вересня. Працюватимуть експозиції та майстер-класи з 10 ранку до 16:30. Анастасія Фейсюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.